cuando me siento trabajando. Sí. ¿Verdad? ¿Qué fue, bro? Що було? Щось вибухло десь поруч? А! Терпен, зараз. Все нормально, вот дивіться от їх вон. Все, лягай, лягай сюди. Ходись. Боль. Яка рука нормальна, так? Так. Давай морфінчик. А загину щось маємо? Хлопці, скільки калибри? Коли було? Аргіна сина. Скільки тут? Скільки? 5? Це називав 5. Даєш? Даю зараз. Рому хай виїжджає, під'їжджає. Рому! Юра, там буде сидячий у тебе? Сидячий буде там. Добре. Ні. Ще один буде, напевно, через весь рот. Що сниться людині приємно, навіть посміхається. Ні, зараз буде бандаж. Пока цей, давай встигну. Там уже можна. А то потім домотаємо. О, нормально. Все, отлично. Кістка ціла. Виправили машинку, ну, а поїхала Оля. Такі бабі. Не ж вас чекає?